Добрий день, мене звати Ясковець Анатолій Миколайович, я 69-го року народження. З вашого дозволу маю трошки шпаргалку, тому буду заглядати час від часу, тому що не кожен день даю конференцію, точніше, перший раз в своєму житті. Розкажу коротко свою історію. З весни 2013 року по червень 2017 року я, моя дружина, мої діти, троє дітей і серед них і неповнолітні, також моя теща, відвідували організацію, де виступаючим був Панасюк Костопан. Цей виступаючий назвав себе Ісусом Христом у четвертому втіленні, або Сином Господнім, або П'ятим Очаком, або Христом Отця Господа. Це все слова синоніми, щоб ви зрозуміли. От, результатом цих відвідань, цих лекцій, цієї організації стало те, що я, як успішний підприємець, який був нагороджений містом у 2008 році грамотою в номінації «Кращий бізнесмен року», і в 2014 році був нагороджений також містом грамотою за внесок у розвиток міста, залишився практично зовсім без свого майна. Все майно, яке належало мені, моїй родині, моїй дружині, моїм дітям, моїй тещі, воно зараз власниками цього майна є родина Панасюків. Тобто будинки, квартира, земельні ділянки. Власниками є дружина Панасюка Петра Степановича, Лілія Вікторівна і його син Панасюк Іван. В даний момент. Моя дружина забрала дітей і пішла від мене під впливом того, що я відмовився фінансувати Панасюка Петра Степановича і сказав, що цей чоловік не є тим, ким він є. І його на меті має, його метою є лише фінансова спроба. Дружина забрала дітей, і вона заявила, до речі, веде себе неадекватно, заявила, що все майно, яке ми заробили за 20 років нашого спільного життя, маючи бізнес, воно все належить Панасюку Петру Степановичу, оскільки цей чоловік є сином Господа. Мої дітей, які перебувають під впливом Панасюка Петра Степановича, я практично позбавлений можливості з ними спілкуватися. Їх переконав Панасюк в тому, що я є нечист з його слів, що я хворію духовною чумою, і спілкування зі мною для моїх дітей є небезпечним в зв'язку з тим, що вони заразяться від мене духовною чумою. Ця організація офіційно не зареєстрована і називає вона себе «Коло слухачів». Активно ця організація почала розвиватися приблизно з осені 2013 року, після того, як Панасюк Петро Степанович поїхав в Москву і був там 3 місяці. Тобто ми познайомились, почали зустрічатися, а потім він поїхав на 3 місяці і приїхав з Москви. І це був поштовхом для активного розвитку цієї організації. Ця організація на момент, коли я вийшов з неї, налічувала близько 100 чоловік. Я би хотів, щоб ви розуміли, що це насправді страшні речі. 100 чоловік – це не просто 100 чоловік, це 100 груп людей. В ці групи людей входять їхні родичі, друзі, близькі, діти, знайомі, колеги по роботі. І ці люди, ці 100 груп чоловік, вони несуть переконання, які дає Панасюк Петро Степанович, його ідеологію несуть у суспільство. Насправді, які масштаби цієї організації, я не знаю. Чому? Тому що Петро Степанович відвідував інші міста, він їздив у Львів, Житомир, особливо його цікавив Київ. Київ в тому плані він дуже хотів, практично кожен тиждень я його возив в Київ, їздив з ним в Київ. Чому Київ? Тому що він дуже хотів вийти на впливових людей в Києві, для того, щоб через свої переконання, через свій вплив мати вплив на них. Вибачайте за тавтологію. Серед тих людей, яких я бачив серед слухачів, я добре відомий в місті, ви можете їх знати, це можуть бути ваші знайомі, друзі, близькі. Всіх я, звичайно, називати не буду, але скажу, що на його лекціях я бачив Стечишина Михайла Йосиповича, його доньку Стечишину Ольгу, його дружину Стечишину Надію. Дем'яна Валентин Олександрович є активним провідником його поглядів. Личук Сергій Іванович, Смусь Андрій, Карпюк Андрій Анатолійович, Москалик Руслан Михайлович, Притула Юрій і його родина.
ну і багато інших. Крім того, я вам хочу сказати, що на лекції до Панасюка приводили дітей, в тому числі і неповнолітніх. Основними засадами вчення Панасюка Петра Степановича є те, що він називає себе Ісусом Христом четвертому втіленням. Чому в четвертому? Тому що другим втіленням Ісуса Христа був Логос, третім втіленням був Іван Богом. І четвертим втіленням є він, Опанасюк Петро Степанович, який народився в селі Ходосирівницького району. Православ'я Опанасюк називає, наше православ'я Опанасюк називає юдохристиянством і запевняє, що всі ті храми, всі ті прихожани, які відвідують ці храми, що вони поклоняються антисвіту. І що всі служби, богослужіння, які проходять в цих церквах, в цих храмах, вони насправді не для Бога. Основною місією, з якою прийшов Опанасюк Петро Степанович цей мир, є знищення нечисті і розбудова, і друге його завдання – це розбудова держави України. Знищення нечисті він проводив спочатку на польовому рівні, це відбувалося знищення поляк. На даний момент настав час, коли Опанасюк Петро Степанович приступає до нищення нечисті в яві, в явному житті, тобто живих людей. Він заявляє, що на даний момент на землі всього проживає порядка 50% нечисті, яку потрібно нищити. І цю нечисть він буде нищити через природні катаклізми, хвороби, катастрофи, інші нещасні випадки. Але проблема в тому, що визначити, хто є нечисть, може тільки він. То іншими словами, він знає, хто є нечисть і кого потрібно нищити. Оскільки другим завданням Опанасюка Петра Степановича є розбудова держави України, то він заявив, що він буде президентом України в свій час і буде першого царя України. Тобто він заявив, що він очолить духовну і адміністративну владу України. Я вважаю, що діяльність цієї організації несе загрозу в цілому як суспільству, так і є шкідливою для кожного члена, хто відвідує все кло, а також особисто для мене, для моїх дітей, для моєї дружини. На даний момент результатами діяльності кола, як вони себе називають, є наступні, є такі результати. Багато сімейних сімей розділено, тобто багато сімей розлучено. Є сім'ї, які змушені були розлучитися, тому що той чи інший, за ствердженням Опанасюка, був нечистю. І, відповідно, світлим людям треба з ними розлучитися. Є також діти, які відмовлялися від батьків, є батьки, які відмовляються від дітей. В свій час Опанасюк Петро Степанович заявив, що золото – то є зло. Зло – то. Тобто золото – то є зло. Відповідно, велика кількість членів кола, слухачів, принесла і здала йому це золото. Ну, для того, щоб не забруднювати свої чисті поля на золото. Час від часу у нас в офісі, до речі, я не сказав, що ця організація, коли вона починала свою діяльність, вона знаходилася у мене в офісі, ми зустрічалися в конференц-залі, і на той момент, коли розрослась вона вже до чоловік 30-40, місця в конференц-залі мало. Організація перейшла і почала проводити свої збори в другій поліклініці на Драгоманово тут поле. Час від часу в офісі появлялись у мене в офісі артефакти. Ці артефакти були з чорного ринку. За словами Опанасюка Петра Степановича, ці артефакти мали неймовірну духовну цінність. І ну, практично він ніколи не, нікого не заставляв нічого робити. Але він приходив до людей і казав, що це є висока духовна цінність і їх треба викупити. Люди здавали кошти для того, щоб викупити ці артефакти. Особисто я дуже часто допомагав купівлі цих артефактів. І за моїми підрахунками, за весь цей період, коли я перебував в цій організації, я на артефакти витратив десь порядка 15 тисяч доларів. Під час обшуку, який проходив у нас, Ні?
Перепрошую, є таємниця слідства, деякі питання я не можу говорити, так що вибачайте трошки. А також результатом цього діяльності цієї організації є те, що є одна померла, на жаль, як би це не прискорбно звучало, але померла одна перша його помічниця, це Рибачук Алла Костянтинівна. Тут присутні її мама, чоловік, я думаю, вони більше вам розкажуть. Постараюсь вам розповісти схеми, за якими Опанасюк втягує людей в цю організацію, утримує і має вплив на цих людей. Ну, в першу чергу хочу сказати, що він шукає таких людей, які перебувають в духовному пошуку, які шукають дорогу до Бога, які намагаються зрозуміти зміст життя. Такі люди, як правило, вони довірливі, вони мають потребу в духовному розвитку і дуже легко попадають у сіті, які розставив цей вчитель. Які схеми існують? Ну, наприклад, надається послуга, якої людина не потребує. Як було з нами? Їдемо ми з дружиною по справам, по бізнесу, в Білорусі до своїх партнерів. Панасюк заявив, до речі, він дуже часто користується таким приладом. Це привод рамка. Це вся інформація приходить з цього приладу. Якщо вліво крутиться рамка, то це ні, якщо вправо, то так. Цю рамку ми по інтернету заказали за 2 дні нам доставку. Так от, коли ми поїхали в Білорусію, він через рамочку сказав, прийшла інформація, що мені треба їхати з вами. Кажу, Дмитро Степанович, це не прогулка, це є складна поїздка, границя, митниця, інша держава, будемо їхати вночі, для чого, це вам, ви старший чоловік. Мені прийшла інформація, що маю їхати з вами. Після того, як ми повернулися з Білорусі, він так само, взявши рамочку, сказав, мені повідомили світлі, йому повідомили, що ці поїздці ви мали загинути. Завдяки тому, що я поїхав з вами, ви не загинули. Можете вважати, що сьогодні у вас відбулося друге родження. Тобто, таким чином, чоловік надає послугу, якої ми в нього не просили, про що ми не знали, і ставить нас в залежність від цього. Я, з його розуміння, маю бути йому вдячним все життя за те, що він мені зберіг життя в даній ситуації. Також він залучає людей ідеєю вибраності. Всі ті люди, які поклонилися Опанасюку Петру Степановичу, визнають його як сином Господнім, є світлими людьми. А всі інші – це є нечисть. Тобто він насаджує людям, що ви є обрані, що ви є людьми, які спасете свою душу, а всі інші – це є пропащі люди. Дуже серйозним маніпуляційним предметом є отримування людей через страх. Він постійно наголошує, ну, він це робить дуже тонко і хитро. Він постійно наголошує про те, що ви всі відвідуєте мої лекції він. Вас ніхто сюди не принуждає приходити. Але в той же час він заявляє, до світлих не можна повернутися лицем, а потім відвернутися спиною. Тобто, іншими словами, не можна прийти в цю організацію, а потім з нею просто-напросто вийти. Я вийшов з цієї організації. Що відбулося після того, як я вийшов з цієї організації? Опанасюк почав травлю на мене. Що він зробив? Перше, він заявив, що ти, чоловіче, коли будеш випльовувати печінку, приблизиш до мене на колінах просити у мене прощення. Взяв рамочку і сказав, світлі мені дозволили знищити. Ну, я ж нечистю став, вже перестав фінансувати всі його забажання. Потім він організував 8 чоловік із кола, які перестріли мене у місті, побили мене, виставили мені вимоги. Стечіше Михайло Йосипович почав вимагати від мене 40 тисяч доларів боргу, про які я не знав, не чув, він заявив, якщо ти завтра не повернеш мені ці кошти, нам ці кошти, то ми поставимо тебе на лічильник. Я, звичайно, викликав поліцію, оці всі побої зняв, написав заяву поліції. На другий день, коли я прийшов до адвокатів, вони вислідили мене. Був дзвінковий дзвінок від Стечішина, зараз я з вашого дозволу включу цей дзвінок. І приїхала група осіб, невідомих мені осіб, багато осіб було, які намагалися витягнути мене з адвокатської контори, не дивлячись на те, що адвокатська контора вам, адвокат розкаже, є місцем недоторканим, наскільки я розумію. Зайшли
в адвокатську контору почали мене вимагати для того, щоб мені пояснити, як я маю себе вести. Я, звичайно, знову ж таки викликав поліцію для того, щоб вона супроводжувала мене. І вони розійшлися після того. Зараз я включу деякі записи, правда, у нас техніка трошки страдає, але я попробую. Це запис останньої лекції перед так званими канікулами, коли Апанасюк Петро Степанович об'явив, що збори припиняються. Це був червень 2017 року. І переходимо всі на канікули. Тобто він тут підтверджує, що вже на протязі 4 років він показує дорогу до Бога людям. І стосовно організації, яка має ознаки секти, він сам не з'явився. Я не називаю цю секту, цю організацію цим словом. Я кажу що лише, що вона має ознаки секти. Хай правоохоронні органи розбираються і дають їй кваліфікацію. Це дзвінок Михайла Йосиповича Стечишина на другий день після того, як вони мене перейняли, побили і шукали, вислідили мене на другий день. Я тобі поясню зараз, як буде.
Це підтвердження того, що я кажу правду. Ще хочу сказати про такі методи маніпулювання, утримання людей, це шантажем. Панасюк заявляє, що ясні духи є ревні духи. І будь-яке неприйняття п'ятого начака, як сина Господнього, автоматично приводить до того, що ясні духи накажуть цю людину. Також відбувається маніпулювання цінностями і почуттями. Всі члени кола повинні любити тільки Опанасюка Петра Степановича. Практично кожному із членів кола Опанасюк повідомив, що його батьки, діти, родичі, друзі або знайомі є нечисті. Їх не то, що не можна любити, від них з ними навіть спілкуватися гріх. Всі мусять любити одного єдиного Опанасюка Петра Степановича. Ще є такий метод маніпуляції, як через проблеми людей. Люди, сприймаючи його як сина Господнього, приходять до нього, розкривають свою душу своїми проблемами, своїми якимись негативними якостями, яких вони хочуть позбутися. Він, звичайно, влазить в душу, визнає, виясняє їхні проблеми, а потім використовує це проти цих людей. Навіть бували випадки, що коли людина приходить до нього, ділиться конфіденційною інтимною інформацією, він цю інформацію передає іншим членам кола, демонструючи таким чином, який він пророк і як він може знати всю внутрішній світ людини, і що скривати від нього будь-яку інформацію не має змісту. Особливу увагу я хочу приділити ще лікуванню, яке проводить Опанасюк Петро Степанович. Ну, по-перше, лікування він діагностує за допомогою рамочки на первому рівні. Тобто він стверджує, що хворобу лікарі не можуть діагностувати, а він може на польовому рівні. І дуже багато людей до нього приходить, він їм роздає хворобу. Як правило, це приходять жінки, і він їм роздає онкологію. Як правило, онкологію жіночих статевих хворобів. Людина, звичайно, в шоці, отримавши таку інформацію, людина в шоці і задає питання, а що ж мені робити? Тоді Петро Степанович каже, я можу тебе вилікувати. І починає лікувати. Наголошую на тому, що діагностує цю хворобу тільки він, ніяких офіційних медичних висновків немає. Відповідно, він її вилікує, а вилікувати найпростіше – це можна хворобу ту, якої не існує. Таким чином він ставить людину, знову ж таки, в залежність, нібито він вилікував її від страшної хвороби, і людина має бути йому за це вдячна. Реально людей, які мали діагноз онкологічне захворювання і зверталися до нього, ні одного він не вилікував. Всі люди вже відійшли. Окремо хочу необхідно відмітити про те, що відбувалося з Рибачукалою Константинівною. Вона була його першою помічницею, вона була знаходилася під величезним його впливом. До речі, Опанасюк офіційну медицину визнає як нечисть. Тобто, що вона не лікує людей, а навпаки приносить їм шкоду. Так от, Алла Константинівна хворіла, і кожен день здоров'я їй погіршувалося. Звичайно, вона не зверталася до лікарів, її лікував Опанасюк Петро Степанович.
лікував таким чином, що в 47 років ця жінка померла. Хочу ще звернути увагу на те, що я зауважив таке, що Панасюк озвучує сценарій своїх дій. Так, наприклад, він мені така розказав таку історію. Каже: Анатолію, уявіть собі, прийшов ворог, вбив чоловіка і почав жити з його дружиною і користуватися його добром. Як би ви віднеслися до такої ситуації? На той момент я не розумів, що він розказує сценарій дій, які буде вчиняти зі мною. Адже, власне, так і сталося з моєю сім'єю. Точно так же він розказує сценарій. Нечість – це ворог, а ворога потрібно знищувати. Також це стосується в тому числі і мене, бо Панасюк мене об'явив нечістю, а потім пропонував хлопцям вивезти мене в ліс для того, щоб мене або покалічили, або вбили. Продовження цих сценаріїв хочу сказати наступне. На одній із своїх лекцій Панасюк Петро Степанович заявив, що Ісус Христос народився від першого отця Трояні та непорочної Діви Марії. Я сприймаю це як черговий сценарій. Я турбуюся за своїх дітей. У мене три дочки, в тому числі неповнолітні, 20, 16 і 13 років. І я сприймаю цю інформацію як таку, яка виглядає як підготовка членів кола до того, що він має розпестити моїх дітей, має до них вступити з ними в інтимні відносини. Я маю підстави для цього, тому що попередній сценарій він озвучував і так діяв, як він по цих сценаріях. Також я турбуюся за свою дружину після того, як він практично все майно оформить, і вона йому буде наша, яке належало нашій родині, собі, на свою родину, і вона йому буде не потрібна, як він її з нею поступить, я не знаю. Я не впевнений, я переживаю і за її здоров'я, і за життя. Також я і турбуюся і за своє життя, і за своє здоров'я, тому що я є той чоловік, який бореться за свою сім'ю, за своїх дітей, і я є йому перепоною в його діяльності. Тому я маю велику небезпеку і велику передосторогу в тому, що він має на меті мене знищити, як це він, власне, і заявляв. Тому метою даної цієї конференції було намагання отримати захист громадськості від цього чоловіка, захист мого життя, здоров'я, а також захист життя і здоров'я моєї родини.